той, хто насправді любитиме вічно. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 4-го Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? Якщо я піду та приготую вам місце, я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». В кожній людині існує глибокий страх перед цілковитим зникненням. Він називається екзистенціальним страхом. Це не просто страх перед смертю. Це страх перед цілковитою втратою свого існування як особи. Навіть атеїсти, несвідомо захищаючись від цього страху, розміщують на пам'ятниках своїх померлих написи на кшталт «Пам'ять про тебе завжди в наших серцях». Коли людина відчуває, що її люблять, або що вона може комусь дарувати свою любов, цей страх відступає. А відчуття, коли в тебе забрали любов, якою ти жив, збігається з переживанням цього страху. Тому Ісус каже нам: якщо ми довірилися Його любові, то не повинні вже бути заручниками цього страху. Ісус малює нам дуже промовистий образ. «В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? Якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були». Він нам гарантує не тільки пам'ять, не тільки те, що завжди нас любитиме, але набагато більше. Ми будемо з ним жити, і там, де він, там і ми будемо. Жодна людина не може пообіцяти нам, що завжди нас кохатиме. Точніше, пообіцяти може, але ми знаємо, що не всі можуть обіцяного дотримати. А нам хочеться принаймні цього, щоб хтось завжди нас любив. Лише Ісус може виконати наше прагнення і очікування щодо того, щоб нас любити вічно. «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене». Ці слова Ісуса Христа є відповіддю на численні філософські роздуми різних мудрих людей усіх часів про сенс життя, про його остаточну мету і правильні способи осягнення цієї мети, якою є спасіння. Кожна філософська течія чи релігія по-своєму шукала відповідь на ці глибинні питання про сенс життя людини і спосіб отримати спасіння. Для нас відповіддю є особа самого Ісуса Христа. В ньому я отримую спасіння. Тільки наслідуючи Його своїми вчинками, я можу бути впевнений, що дію морально правильно. В ньому я можу бути впевнений, що не загублю своєї неповторності. Жоден ідеал, окрім Його особи, не є мірилом цінності людської особи і всього мого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.